Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. На 11% планують збільшити плату за холодне водопостачання та водовідведення у Тернополі. Проект перегляду тарифів затвердили сьогодні у Тернопільводоканалі на громадських слуханнях і передали Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Якщо Національна комісія цей проект затвердить, тариф на холодну воду піднімуть з 1 січня, каже начальник планово-економічного відділу Тернопільводоканалу Володимир Водовіс. Тарифи будуть встановити на централізоване водопостачання 5 гривень 69 копійок за 1 кубічний метр без податку на додану вартість. На централізоване водовідведення споживачам, які є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення 3 гривні 28 копійок, споживачам, які не є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення 7 гривні 51 копійку, на послуги централізованого постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем 5 гривень 90 копійок і на послуги централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 7 гривень 78 копійок. Директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма повідомив, що через підняття тарифів на електроенергію станом на 1 грудня у підприємства борг 15 мільйонів гривень. Протягом року ми мали досить суттєвий ріст електроенергії. Для порівняння, якщо в січні електроенергія коштувала 2 гривні 64 копійки, то вже в листопаді вона коштує 2 гривні 89 копійок. І зважаючи на те, що ми не встигали за таким різким ростом тарифів на електроенергію, а в структурі нашої собівартості електроенергія займає, ну, напевно, одну з найбільших статей видатків, понад 40%, відповідно, ми маємо суттєвий приріст заборгованості за електроенергію в поточному році. Якщо на початок року в нас була переплата за постачання електроенергії майже 1,5 мільйона, то вже на 1 грудня 2018 року ми маємо 15 мільйонів заборгованості. Національна комісія в встановленому порядку розглядає наші розрахунки, після того приймаються певні рішення щодо затвердження чи не затвердження тарифів в такому розмірі. Відповідно, процедура передбачає 2 тури. Перший тур ми вже проходили, попередньо захистили наші розрахунки і, відповідно, підготовлений проект рішення, який вже остаточно сьогодні нами обговорюється. І після цього Національна комісія буде приймати кінцеве рішення щодо коригування тарифів. Сьогодні вночі о 3:46 бригада медиків надавала допомогу 19-річному хлопцеві, якого невідомі побили в нічному клубі. У травмованого струс головного мозку його доставили в обласну лікарню. І о 6:39 швидка виїжджала у Великі Бірки Тернопільського району. Там чадним газом отруїлися 50-річний чоловік і 46-річна жінка. Обох госпіталізували в обласну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Головний лікар обласної лікарні Василь Бліхар сказав, що із 2 людей, які отруїлися чадним газом, у медзакладі перебуває лише чоловік. Він у стані середньої важкості. Щодо інших травмованих інформації не надав. Сьогодні у Тернополі поліцейські вилучили водійські права у 2 чоловіків, які кермували автомобілями у нетверезому стані. Близько опівночі на вулиці Лесі Українки правоохоронці зупинили водія 1989 року народження за кермом «Фіата» в стані алкогольного сп'яніння. Вміст алкоголю в його крові становив 0,65% проміле. А о 4:50 на вулиці Степана Бандери затримали водія 1985 року народження за кермом BMW X5 з ознаками алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився. На цих водіїв патрульні також склали протоколи. Про це нам сьогодні повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. І на завершення повідомлення від метеорологів. Завтра на Тернопільщині прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Опадів не очікують, на дорогах спостерігатиметься ожеледиця, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 5 градусів морозу, в день – від мінус 1 до плюс 4 градусів. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків.
І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого продовження дня. Наступний наш випуск о 17-й годині, а також новини наші переглядайте на сторінці у Facebook «Новини ТТБ Обласне радіо». До зустрічі!